І я з приємністю передаю слово чарівній Юлії, будь ласка. Доброго дня. Ми прибули сьогодні до вас із дуже важливою місією – фіксуванням нового рекорду України. Сьогодні ми з Тетяною проведемо заміри і після чого оголошимо вам результати. Ми хочемо подякувати організаторам заходу за запрошення. Також нам надзвичайно приємно бачити таку велику кількість людей, які прийшли, щоб підтримати організаторів і прийшли, щоб підтримувати виробників українських сирів. Дякую. Давайте поаплодуємо дівчатам, адже сьогодні вони своїми руками тендітними будуть проводити заміри цього сиру. А зараз аплодуємо нашим мачо-козакам, які, подивіться, п'ятеро людей піднімають цей сирок. Давайте навантажимо трошки оплесків, щоб все в нас вийшло. Отож, заміри відбуваються в лайв-часі, отож, дивимося, слідкуємо. Всі хочемо поглянути на цей шматок, ласий шматок сиру. Готові? І так, разом, друзі, робимо зворотній відлік. 3, 2, 1. Друзі, найбільший та найважчий сир України зараз перед вашими очима. Юлічко, які ваші прогнози? Друзі, які ваші прогнози? Якою буде вага цього сиру? Давайте запитаємо людей в перших рядах. Які ваші прогнози? Як ви думаєте, скільки важить оцей шматочок маленький сир? 200 кілограм. Пане, скажіть нам, будь ласка, як ви гадаєте, скільки? Робіть ваші прогнози. Кілограм 150. 150, не більше, цікаво. І давайте ще когось третього ось тут. Пані, скажіть, будь ласка, як ви прогнозуєте, скільки буде важити цей сир? Кілограм 300 навіть, нічого собі. Друзі, наразі дівчатка міряє талію нашого сиру. Так, я не можу гарантувати, що ваша талія буде тоншою, але насправді є факти, які говорять про те, що від сиру навіть і худнуть. Він дуже корисний для травлення. І зараз дізнаємося, скільки має в об'ємах цей сир, які його розміри. Дівчата, як гадаєте, що там по талії сиру, по розмірах? Отож, діаметр у нас який? Метр, напевно. Кажуть, що метр. Ну, я метр думаю, більше. Це в мене, коли я добре поїм. Кого ще які версії? 30. Метр 30, так. Отож, який радіус? Метр 70. 250 кілограм. А скільки, який діаметр верніше? Метр 20. Метр 20, кажуть, дівчата кажуть, метр 70. Зараз ми почуємо висновок наших компетентних представників з Книги рекордів України. Кажуть, капець, який він великий і важкий. Ось це правильна версія. І так. Це правильна версія. І там ще було так пік-пік-пік. Дівчатка, що там у нас є по розмірах, по діаметру? В дипломі буде все вказано, ми це скоро дізнаємося. А поки дівчатка важать, заміряють ось цей неймовірний витвір сироварного мистецтва, ми пропонуємо вам з нами дізнатися, хто отримає перший подаруночок сьогодні. Мар'янчику. Отож, дорогі друзі, ви пам'ятаєте, на початку вечора ми вас агітували заповняти ці прекрасні флаєри своїми контактами. Зараз ми визначимо першого переможця. А давайте ми попросимо когось із дітей, діточки, хто є на нашому святі, хоче стати частинкою історії. От я бачу, там дуже гарна дівчинка. Іди до нас. Хто йде до нас? Дівчатка, хлопчики. Треба витягнути ім'я. Так, тут ще добігають. Друзі, якщо ви встигаєте за 20-10 секунд добігати... Привіт! Як тебе звати? Чекай, як звати? Покажи паспорт. Ну так, Олечко, ми тебе вітаємо на сьогоднішньому святі. І зараз ми просимо тебе засунути ручку у наш лототрон. Перемішай добре, закрий оченятка і витягни одну листівочку. Так. Так. Отож. І так, забираємо спеціальний подарунок від бренду «Наш сир». Житарюк Степан, я навіть знаю цю людину, давайте поаплодуємо йому. Степа, біжи до нас, отримуй свій подарунок.
Житарюк Степан! Привітайте Степана! Степане, ти густували вже сьогодні сири? Ще ні. А вино? Придбали. Романтично. Каже, що буде романтично з дружиною ввечері дегустувати. Уже придбали подарунок для своїх друзів. І більше того, на дегустацію доведеться запросити ще і нас. Від торгової марки «Наш сир» отримує Степан ось такі різновиди сирів. І від «Віла Крим» пляшечку вина, звісно ж, до сиру. Давайте поаплодуємо Степану. Щиро дякуємо, що ви сьогодні з нами. Друзі, я бачу, що у дівчат в руках уже знаходиться диплом, у якому вказані дані по замірах нашого сиру. Ви готові їх почути? Не готові, я бачу. Хочете дізнатися, хто відгадав правильну відповідь? Лишаємо капець, який великий. Ну що ж, нам потрібно 10 сомельє. Будь ласка, прийдіться ось сюди, кожному роздайте по пляшці вина, і ми будемо готові. За Мар'яночковий рахунок. Ну що ж, друзі, давайте поаплодуємо чарівним дівчатам. Нам уже не терпиться дізнатися. Показники Юлія та Тетяна, представниці Книги рекордів України. Тетяно, вам слово. Дипломом Книги рекордів України нагороджується фермерське господарство Іванківське, торгова марка «Наш сир». Категорія «Кулінарія, розміри». В рамках проведення фестивалю сиру в місті Чернівці торгова марка «Наш сир» презентувала свою продукцію, а також новий рекорд України – найбільшу та найважчу головку сиру в Україні. Результати – окружність 1 метр, вага 133 кілограми, 400 грам. Рекорд встановлено! Ваші обласні друзі! І диплом відправляється до представника організаторів. Так, у нас ще є дещо. Ага. Дипломом Книги рекордів України нагороджується фермерське господарське господарство Іванківське. Торгова марка «Наш сир». Вітаю! Дякуємо нашим експертам. Слово нашому організатору. Дякую нам всім, ми це зробили. Ура! Лаконічно, коротко і, друзі, історична подія встановлення рекорду України відбулася сьогодні тут на нашому фестивалі. За найбільший та найважчий сир ми з вами стали рекордсменами. Давайте поаплодуємо собі, друзі! Ну і я бачу ваші такі погляди, спрямовані на цей кусок ласи сиру. Він насправді справжній, це не муляж, це справжній сир. Він зовсім скоро буде виступати. Так, він залишається гостем на наступний рік, він буде почесним гостем наступного фестивалю. Тож ви зможете прийти, я думаю, навіть його скуштувати за цей рік. Він, можливо, втратить вазі, але стане ще смачнішим, друзі. Отож, ще раз оплески організаторам нашого фестивалю. Дякуємо красуням, дівчатам-представницям від Книги рекордів України. Друзі, ви можете кілька фото зробити з сиром. До речі, так, є телефон біля себе, Андрію? Є, візьміть телефон. Друзі,